комунальному підприємстві «Водоканал Ужгорода» роз'яснюють інформацію про підвищення тарифу. Директор підприємства Станіслав Карташов повідомив, дійсно, підвищення тарифу розглядається. За словами директора водоканалу, затвердження нового тарифу – процес довготривалий і не факт, що комісія погодить ціну в 16 гривень 40 копійок за водопостачання та водовідведення для ужгородців. Питання про підняття тарифу виникло в першу чергу через здорожчання електроенергії та паливних матеріалів. Зараз мешканці багатоповерхових будинків сплачують 13 гривень 75 копійок, приватний сектор – 12 гривень 60 копійок за один кубометр води. Останній раз тариф переглядали у березні 2015 року. Многоквартирні дома, тобто багатожитловий квартирний фонд, сплачує 13 гривень 75 копійок. Це у нас стоїмость води і водоотведення, каналізації. Частний сектор платить поки що 12 гривень 60 копійок. З 1 травня вода не дорожчує, все лишається як є. Ми просто зарані споживачів повідомляємо про те, що ми ініціюємо на розгляд Національної комісії коригування тарифу в зв'язку певних об'єктивних причин і обставин. Треба розцінювати, скільки в собівартості для підприємства стоїть ту воду подати до потребителя і від потребителя відправити на очисне сооружение. Основний тариф пересматривався в марті 2015 року. На протязі року ми наблюдали, що рост стоїмості електроенергії. Хлори, коагулянти, запчасті, ремонтні хомути, автошини, тобто все, що необхідно для процесу підтримання подачі води в цей город. Якщо ми не зробимо того, що ми зараз плануємо, да, приподняти тариф, то ми просто нормально не зможемо обезпечувати город водою, вовремя розрахуватися з поставщиками всіх цих необхідних нам матеріалів. Буде ажіотаж з енергопоставляючої компанії.